Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші новини нашого краю станом на 10 липня. У студії працює Олександра Балух. Що мої колеги підготували для вас сьогодні, дивіться далі. Сумна статистика. Смерть на дорозі. Відремонтували. Думка громади. Довгоочікувані зміни. Освячення храму. Парад наречених. Відгуляли. Чемпіонат з пауерліфтингу. Богатирські змагання. 10 років творчості. Ювілейний концерт. На окупованому Донбасі понад 400 осіб зникли безвісти, ще 132 українців у заручниках. Такі дані Служби безпеки оприлюднила Ірина Геращенко, представник України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи на круглому столі у парламенті 10 липня. Цитую, коли ми говоримо про зниклих безвісти і про заручників, йдеться і про військових, і про цивільних, і про чоловіків, і про жінок. Геращенко наголосила, що потрібно встановити інформацію про долю кожної людини. За її словами, Україна вимагає звільнення усіх політв'язнів. Немає такої міжнародної зустрічі, де б питання звільнення заручників не піднімалося українським президентом, МЗС та іншими як пріоритетне. У Росії придумали, як винагородити тих, хто погодиться публічно зректися України. У Державній Думі Росії розглядають поправки у законопроект, згідно з яким перед отриманням російського громадянства можуть дозволити публічно відрікатися від українського. Ведеться дискусія і про порядок складання присяги. Чи повинні її складати до або після отримання паспорта громадянина Російської Федерації, або документ буде видаватися під час урочистої клятви. Додам, законопроект дозволить скасувати рішення про надання громадянства засудженим за тероризм і екстремізм. Він повинен бути розглянутий Держдумою у другому читанні 12 липня. В Україну прибуло найвище керівництво НАТО. У Києві з візитом зараз перебуває Північно-Атлантична рада та генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Саме він запевнив про політичну підтримку суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, а також обговорив шляхи практичної допомоги Альянсу для України. Також на спільній прес-конференції з президентом Петром Порошенком він заявив, Російська Федерація повинна вивести тисячі своїх військових із України та припинити підтримувати бойовиків своїм озброєнням та управлінням. Він підкреслив, що Мінські угоди залишаються єдиним шляхом до миру. І додав, цитую, «Ми ніколи не визнавали і не визнаємо незаконну анексію Криму». І у продовження теми Комісія Україна-НАТО погодила початок діалогу про подачу Україною заявки на отримання плану дій щодо членства в Альянсі. Про це заявив президент Порошенко. Він нагадав про схвалений нещодавно закон, який встановив метою України набуття повноцінного членства в Альянсі. Заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО Україна має намір подати у 2020 році. Президент окремо наголосив, що на цей момент наша держава не відповідає критеріям членства, бо 20 років, цитую, нічого не робилося. На реформу освіти в Україні необхідно 87 мільярдів гривень. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, Кабінет міністрів України, як і планував, почне реформу освіти у визначені строки, а кошти на впровадження змін будуть шукати як всередині держави, так і ззовні, залучаючи партнерів. Він також нагадав, що піднімав питання розвитку освіти в Україні під час міжнародної конференції з питань реформ у Лондоні і запевнив, що є певні кроки уже. Зокрема, підвищили зарплату вчителям. Радикальна партія проти пенсійної реформи уряду та пропонує свою альтернативу. Про це заявив Олег Ляшко на брифінгу після Погоджувальної ради. Політик підкреслив, що ця реформа від радикальної партії передбачатиме підвищення і осучаснення пенсій, подолання соціальної несправедливості, а не підвищення пенсійного віку та страхового стажу, як це пропонує уряд. Фракція Радикальної партії не підтримуватиме жоден із цих законопроєктів. Так звана пенсійна реформа, запропонована урядом, це прагнення влади обмежити право людей на пенсійне забезпечення, підвищення пенсійного страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії з 15 до 35 років. Уряд навмисне звів питання підвищення пенсії до підвищення пенсійного віку, тому сьогодні депутати
від нашої фракції ми зареєструємо альтернативний законопроект пенсійної реформи, який передбачатиме підвищення пенсії, осучаснення пенсії, подолання соціальної несправедливості, коли одні люди працювали, інші не працювали, однаково отримують пенсію. Але ми категорично проти підвищення страхового стажу і проти підвищення пенсійного віку. Народний депутат підкреслив, що урядова пенсійна реформа не вирішує головної проблеми – подолання бідності в Україні. Натомість фракція Радикальної партії знає, як це зробити. Середня тривалість життя в Україні – 62-63 роки. Тому підвищення пенсійного віку до 65 років – це фактично людей прирікають на те, що більшість із них не отримає пенсії, хоча все життя сплачує пенсійні внески. І ключове, чому ми не підтримуємо цю так звану пенсійну реформу від уряду, як і земельну, як і медичну реформу, це не вирішує ключової проблеми – подолання бідності в Україні, підвищення пенсій. Тому що від підвищення страхового стажу, від підвищення пенсійного віку пенсія не підніметься. Для того, щоб була висока пенсія, треба, щоб були високі зарплати. А коли 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату, вони так само будуть отримувати мізерну пенсію. Тому ми наполягаємо на підвищенні мінімальної зарплати із 1 жовтня до 5 тисяч гривень на місяць. І знову 2018 року ще підвищення мінімальної зарплати на 1,5 тисячі гривень у місяць. І в наступні 3 роки щороку підвищення на 1,5 тисячі мінімальної зарплати. Для того, щоб мінімальна зарплата в Україні становила хоча б 10 тисяч гривень на місяць. Мінімальна пенсія, на думку радикалів, повинна бути 3 тисячі гривень. А далі додається як мінімум 1% за кожен рік до пенсії, залежно від стажу та умов роботи. А кошти на підвищення пенсії є у держбюджеті, переконаний Ляшко. Йдеться про додаткові 12 мільярдів у пенсійному фонді унаслідок підвищення удвічі мінімальної зарплати. Депутати Закарпатської обласної ради наполягатимуть на збереженні найзахіднішого аеропорту держави – Ужгород. Для забезпечення сталого функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» обласні обранці направлять на адресу Державного підприємства обслуговування повітряного руху України відповідне звернення, яке пропонується до порядку денного 3-го пленарного засідання 7-ї сесії облради. За їхніми словами, з обласного бюджету забезпечується фінансова підтримка на проведення навчання персоналу авіапідприємства, погашення заборгованості із заробітної плати працівникам аеропорту і спожиті комунальні послуги, придбання техніки та обладнання тощо. Депутати зазначають, через те, що маневрування повітряних літаків для заходження на посадку та після виліту з аеропорту Ужгород здійснюється через повітряний простір Словацької Республіки, після закінчення 16 червня 2016 року угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху та експлуатацію міжнародного аеропорту Ужгород, Закарпатська область, маючи аеропорт, залишилася без регулярного авіаційного сполучення зі столицею, що негативно позначилося на діяльності авіапідприємства, створило значні незручності для потенційних пасажирів. На переконання обласних обранців, такої ситуації можна було б уникнути, якби не дії Державного підприємства обслуговування повітряного руху України, спрямовані на системне знищення авіаційної галузі області. Смерть на дорозі. Жахлива ДТП трапилася на Тячівщині. БМВ на іноземних номерах зіткнулося із ВАЗом. Загинув інспектор ювенальної превенції Тячівського відділу поліції ГУНП у Закарпатській області Андрій Винник. Старшому лейтенанту виповнилося 25 років. Правоохоронець загинув, повертаючись із роботи. Він забезпечував дотримання порядку на футбольному матчі в селі Тересва. Загалом тільки з початку року на території Закарпаття сталося майже 300 ДТП. Тетяна Легеза про те, які найпоширеніші причини аварії та про нові подробиці автокатастрофи на Тячівщині – далі. Двоє пасажирів у лікарні, один із яких в реанімації. Водій БМВ, який, ймовірно, пішов на обгін, не впорався з кермуванням і на зустрічній смузі зіткнувся з іншою автівкою. Її водієм виявився правоохоронець, який помер у реанімації райлікарні. На момент ДТП він повертався з роботи. З місця події горе-кермувальник утік, але його особу вже встановили. На виїзді з села Бедевля та лоб в лоб зіткнувся з ВАЗ-2109. Внаслідок ДТП водій ВАЗ загинув, водій БМВ покинув місце події, зараз його розшукують. Тобто особа його встановлена, з'ясовується, де він саме перебуває на даний момент.
На жаль, на Закарпатті подібні ДТП не поодинокі. З початку року поліція зафіксувала майже 300 таких аварій. На щастя, більшість обходиться без жертв. Втім, причини ті самі – порушення правил дорожнього руху. А подекуди водії дозволяють собі і хильнути зайвого перед кермуванням. Порушення дотримання розмітки на дорозі, недостатньо враховано швидкість руху транспорту. Дуже багато водіїв їздять на підпитку, тобто у нас фіксується щодня від 4 до 9 таких випадків, але ДТП у стані алкогольного сп'яніння не є дуже частими, на щастя. Винуватцю цієї ДТП загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Але суд може призначити ще жорсткіше покарання через втечу з місця події. Поліція наразі розслідує всі обставини аварії. У Чонодієві завершили ремонт кількох вулиць, однак, як зазначають місцеві жителі, за найгірші навіть не взялися. До того ж, вони сумніваються і у якості дорожнього покриття. З обуреними людьми спілкувався і мій колега, йому далі слово. Люди, які більше як 20 років живуть на віддалених від центру вулицях Чонодієва, кажуть, те, що зробили окремі дороги, це добре, але якість робіт залишається під питанням. Та й ремонтні роботи досі не завершили. Одним до ворот зробили, а другим не зробили. Чого? Це не асфальт, це просто покриття. Люди кажуть, кожну вулицю зробили по-різному. І товщина асфальту відрізняється, і якість полотна. Але найбільше їх непокоїть те, що дорогу, яка потребує реально капітального ремонту, навіть не почали робити. Не знаю, що вони там от говорили, але ремонтуй, робився як? Раз і все. То останній раз робився, вроді, висипали та і все, але ремонтуй давно ся не робив. Живу я тут вже 62 роки. Ремонту практично ніколи не робилося. Тут може бути, що ярок могли два рази прошкрябати, може, раз через 10 років. Тепер завезли були, кажуть, дві машини усього щебеню і все. А то щебень так і змола вода. Коли дощить, то ця дорога перетворюється на потік. Вода проливом, як ріка. Ту, як вода є, ту і з гойди вулиці вся вода тече сюди, все змиває. І ярки робляться, і все. І нічого нормального не є. Два роки тому, навірно, привіз Гольчеву цю щебенку, то завезли, а коли дожито, то дуже все змивать вода. Ярки слабі, вода не встигає стікати, бо то витко. А то потім тече все долів, обзирайте, то витко, що то тут нічого не робить. Що то щебенка? Не тим... Затоптали мало, та й усе. А так усе тече від тілу вода, тече від ці вода, і все мені у двір тече. Усе, я прийду з роботи, у мене двір повний води. Місцеві невдоволені і тим, що дорогу, яка веде до парку, вимощують бруківкою, а це набагато дорожче, ніж асфальтне покриття. Нарікають, за ці гроші можна було зробити декілька вулиць, в тому числі і їхню. Член виконавчого комітету селищної ради на такі закиди відповідає. Вирішили зробити у парку зону з бруківку, так як по кошторису виходить ціна одна. Довже треба робити із бруківки. А асфальтом можна зробити за один день, а з бруківки треба місяць робити два. Тому вирішили до паркової зони зробити вулицю з бруківки. Тому що з бруківки зробиш раз, і вона на років 50-100 буде довговічна. А асфальтове покриття постійно треба ямкового ремонту. А щодо ремонту вулиць пояснює, охопити роботами всі одразу неможливо, тому працюють згідно із планом. Зробилося близько 90% вулиць. Кожен місяць, здається, по 2-3 вулиці повністю з асфальтовим покриттям. Так як у Чонодієві багато вулиць, більше 30 вулиць, нереально зробити зразу за місяць усі 36 вулиць. Тому є жалоби від людей, чому їхні вулиці не роблять. Але люди чомусь не звертаються в селищну раду за роз'ясненнями. Пан Василь каже, людям потрібно набратися терпіння. Ремонтувати будуть усі селищні дороги. Це не проблемні вулиці. Вони теж також стоять на питанні, але ще черга не дійшла, так як не можна зробити всі вулиці одночасно. Немає черговості проведення вулиць. І йдеться постійно кожна вулиця. А як коли підгірна, зробиться. То, що буде робитися, то зробиться. Але мати якісні дороги місцеві зможуть тільки за наявності коштів.
Закарпатцям виплатять частину зекономлених житлових субсидій. Для цього слід персонально звернутися в органи соцзахисту із заявою. Загальна сума невикористаної субсидії на оплату енергоносіїв у нашій області складає 122,5 мільйони гривень. Зокрема, за послуги електропостачання – 1 300 000, газопостачання – майже 118 мільйонів, водопостачання – це 3 300 000 гривень. Частину невикористаної закарпатцями субсидії на газ та електроенергію – монетизують, тобто перерахують на особовий рахунок. Решту повернуть у держбюджет. Для отримання коштів необхідно до 1 вересня особисто написати заяву в органи соцзахисту населення за місцем проживання. Там також можна дізнатися про конкретні суми виплат. Кількість закарпатців, у яких на рахунках залишилася частина невикористаних субсидій – це 40 тисяч осіб. Прикордонники Мукачівського загону спіймали «Вольцваген», вкрадений у Латвії. На автівку, яка прямувала на в'їзд в Україну через пункт пропуску Лужанка, спрацювала база даних Інтерполу. Прикордонники розповідають, в ході перевірки було встановлено, що «Вольцваген» Passat варіант 2001 року випуску угорської реєстрації у 2016 році був викрадений у Латвії. Перетнути кордон цим автомобілем намагався 42-річний громадянин Угорщини. Про це уже повідомили чергового Укрбюро Інтерполу у Києві. Водія та автомобіль передали співробітникам Національної поліції. Закарпаття займає 5-те місце у державі за показниками виробництва сільгосппродукції. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Закарпатської ОДА. За його словами, нині в області у всіх категоріях господарств нараховується майже 15 тисяч гектарів плодово-ягідних насаджень. У тому числі у товарному сільськогосподарському виробництві більше 2 тисяч гектарів. Також він відзначив стабільну позитивну динаміку розвитку тваринництва в області. У всіх сільськогосподарських підприємствах та фермерських господарствах порівняно із минулим роком збільшено чисельність поголів'я великої рогатої худоби, свиней, овець та кіз. Зросли обсяги виробництва м'яса, молока, яєць та вовни. Наразі ж у краї розпочали збір врожаю зернових, зокрема озимого ячменю, врожайність котрого становить 35 центнерів із гектара. Загалом уся посівна площа сільськогосподарських культур цьогоріч на Закарпатті становить 187 тисяч гектарів. Освячення фундаменту майбутнього храму на території психоневрологічного інтернату відбулося у Мукачеві 8 липня. Для підопічних закладу та керівництва це приємна звістка. Будівництво планують розпочати уже найближчим часом. Більше дізнався про довгоочікувані зміни Євгеній Пасічник. Він і продовжить. На території Мукачівського психоневрологічного інтернату освятили фундамент майбутнього храму. Виконувач обов'язків директора висловив сподівання, що з Божою поміччю храм буде збудовано якнайшвидше. Кожну неділю вони ходять молитися в храм, більша частина наших підопічних. Постійно цікавляться, запитуються, їм легше, вони близькі до Бога. Надіюся, цей храм, який буде побудований, зближить їх ще ближче. Владика Феодор, який проводив освячення, зауважує, від молитви, що лунатиме в майбутньому святому храмі, благодать буде розділюватися на усіх, адже люди, які тут перебувають, мають неабияку потребу чути Слово Боже. Цей храм, напевно, Мукачеві самий необхідний, тому що тут будуть люди, які мають своєобразні такі обмеження, і вони дуже необхідно їм таке спілкування, живе спілкування з живим Богом в цьому святому храмі. Тому нехай Господь допоможе, щоб милості Божої тут, в цьому святому місті, ми освятили цю перлину, цей чудовий, прекрасний храм. Будівництво духовного об'єкту радіють і підопічні, які перебувають у закладі. Кажуть, що тепер не доведеться покидати територію, адже церква буде поруч. Вони дуже раді цьому, вони дуже близько приймають до серця. Вони вірують, що є Бог на небі, що ісцеляє Він і Божої благодаті. Зато вони вірують, що буде все добре. І то в них перше як лікарство, то Боже Слово. Люди радуються, що посвятили храм, і будуть приходити наші люди молитися і допомагати нашій церкві. Нам потрібно, би ми се молили, би ми Бога надіялися, вірили, любили. Боже Слово би ми держали. До слова, це буде перша церква в Мукачеві в подібних закладах. Тут духовно єднатимуться у спільній молитві за здоров'я та благополуччя.
В Ужгороді відбувся 8-й закарпатський парад наречених. Цього року у заході взяло участь 60 красунь. Дівчата їздили кортежем, головними вулицями міста, пройшли пішою ходою через історичну частину і зібрали усіх на гучне святкування в Ужгородському замку. Родзинкою красивого свята став зірковий гість. Наша Мар'яна Мартин була там, емоцій у неї чимало, і вона вже готова ділитися враженнями із вами. Неділя – вихідний. Хто де, а ціла купа чарівних наречених в Ужгороді. У совиному гнізді лунає музика наповну, а це значить, традиційний вже 8-й парад наречених 2017 розпочався. Настрій дуже запальний. Це моє перше таке проведений день. В общем, я в захваті. Купа фотосесій, тому все круто. Емоції зашкалюють, дівчата наводять красу. А в залі на оглядини їх вже чекає суворе журі. Наречені поділені на групи. Оцінює журі оригінальність суконь, зачісок, букетів, макіяжу чи то боді-арту. Робота кипить, адже красунь багато і кожна просто неперевершена. Ось, до прикладу, часникова принцеса Настя. Каже, ідея часникового плаття з'явилася спонтанно. Загалом шилося за 2 дні, за 2 ночі. Це. І це було дійсно, да, дуже якось. В букеті 7, а на платі я не рахувала. Однак і Настя на параді не була найоригінальнішою. Сукні з карамельок, пір'я, шипів, букети з квітів, каменів, листя, з ковбаси. А скажи, оце в тебе тут ковбаса, то що якщо ти вдруг проголодаєшся, будеш їсти чи ні? Ні, це я буду заманювати нашого холостяка. Справжнім закарпатським, з перчиком. Майже 2 години клопіткої роботи і журі вже знає переможців у номінаціях. Гість параду Іраклі Макацарія, якого так хоче спокусити ковбасним букетом Юля, розповідає, вражений фантазією закарпаток. Это парад позитива, я так считаю, и этот день, в принципе, как бы вот те платья, которые девушки показывают, я понимаю, насколько важно свадебное платье для девушки. Вибір зроблено журі, пакує імена переможниць у конверти. Разом з ними будуть йти в Ужгородський замок. Саме там цього року і відбувалося основне дійство – нагородження та святкування. Журі поїхало і дівчата на коні, однак у них ще одна важлива місія. Площі Петефі екстравагантні та ніжні рушили ходою до місця призначення. Ну а в Ужгородському замку вже ніде яблуку впасти. Тут купа фотозон, ходять лицарі та веселяться гості. Так, ну розповідайте, що це таке? У замковому дворі, як годиться на справжньому весіллі, стіл зі смаколиками. Не втрачають можливості заробити на благодійності і волонтери закарпатських військових. Надзвичайно великий потік людей, і ми майже все продали, залишилися тільки тістечка. А дівчатам пора на вихід. Тим часом гостей заходу розважали танцюристи, співаки, спостерігали гості і фаєр-шоу. Кожна з переможниць номінацій отримувала цінні подарунки та море овацій. Уперше за 8-річну історію параду одна з дівчат стала справжньою нареченою. Ось як це було. Я дуже багато про тебе думав і зрозумів, що мені не знайти кращої долі, ніж ти. Ти згідна стати моєю дружиною. Дівчата, як годиться на справжньому українському весіллі, станцювали танець молодої з гостями. А згодом на параді, як завжди, встановили рекорд. Розбили найбільшу тарілку щастя. 2, 1! Забираємо шматочки собі додому. Ну що ж, було весело, але все колись закінчується. На сцену вийшов Іраклій, оголосив дівчину найбільш гармонійну наречену. Згодом обрали переможницю вікенду для 2. Хома Дроніна Анастасія! Хома Дроніна Анастасія! Цього
Цьогорічний парад наречених, кажуть гості заходу, став і справді одним із кращих. Організатори та учасники добре підготувались. І перш за все не тільки, аби повеселитись, а й заради благодійності. Ми завжди збираємо якісь гроші для допомоги дітям. Щороку після параду наречених ми купуємо якісь необхідні речі для відділення раннього дитинства дитячої лікарні. А скільки ж вдалося зібрати, ми розкажемо вже завтра. А сьогодні ловіть букет. Наречена діяла дівчи, що любов лежу, що любов пронесу, крізь мільйони ночей. Зірковий холостяк не міг поїхати із Закарпаття, залишивши кілька сотень дівчат без відповідей на їхні питання. Поставити кілька вдалося і нашим журналістам. Добра, чуйна та справедлива – такі основні риси мають бути у обраниці одного з найзавидніших холостяків Іраклія Макацарії. Однак критеріїв, за якими шукає дружину, каже, немає. Та впевнений, відчує інтуїтивно, що це та єдина. Саме важливе – це взаємопонімання в будь-яких відносинах. Це не тільки з дівчиною, з парнем. Взаємопонімання для мене – це іменно та важлива і головна платформа, на якій выстраиваются любые отношения. Не стоит, наверное, гоняться за визуалом, потому что он часто очень может быть обманчивым. Нужно просто видеть человека. Відомий продюсер, кінорежисер, учасник реаліті-шоу «Холостяк». Мільйонер з Грузії до Ужгорода приїхав, аби взяти участь у параді наречених. Він очолив список суворого журі і не виключено, що поїде додому вже не один. Принаймні, так жартує. Всі варіанти є, це, ну, звісно, в шутку. Я підмітив, коли я гуляв по місту, що дійсно прекрасні, красиві дівчатки. І ще раз в цьому утверджуюсь, сидячи тут. І взагалі, я думаю, что Украина одна из тех стран, которая действительно выделяется красотой девушек. До початку традиційного фестивалю Іраклій зустрівся з жіноцтвом обласного центру. Ті мали нагоду поставити кумиру свої запитання. Діти. Для мене це, ну, в житті, мабуть, найголовніший пріоритет. Для мене, от я думав три дитинка. Перше, ну, я би хотів дочку. Переповнений емоціями від екскурсії містом, розповів, у планах навіть відзняти в області черговий проект. Щоб це було цікаво, тому що коли мы тратим очень большое время сегодня на телевидение, на соцсети и так далее, мы теряем очень драгоценное время общения с друг другом. И если уж смотреть что-то, я думаю, что надо хотя бы что-то оставляло. Власне, в Ужгороді у рамках параду наречених Іраклій долучився до благодійної акції. Організатори розіграли вечерю з привабливим холостяком. Продали його за 2100 гривень, які передадуть Ужгородській дитячій лікарні. Ну, а, власне, відверта розмова з холостяком завершилась автограф-сесією. У Сваляві відбувся перший відкритий чемпіонат Закарпатської області з пауерліфтингу, учасниками якого стали понад півсотні атлетів Закарпаття. Це і чемпіони, та призери різних всеукраїнських і міжнародних змагань, а також спортсмени-початківці, яким теж вдалося продемонструвати вражаючі здібності. Поспілкувалися із закарпатськими богатирями і наші журналісти, тож далі більше. Понад 50 спортсменів з різних куточків Закарпаття змагалися за першість у відкритому чемпіонаті Закарпатської області з пауерліфтингу, який відбувся в місті Свалява. Для мене змагання в першу чергу це є покращення своїх особистих результатів, і вже на другому місці це вже є результати, які зорганізовані даної федерації. У змаганнях взяли участь не тільки досвідчені атлети, а й спортсмени-аматори. Відсутність досвіду не завадила останнім сьогодні вперше здобути призові місця. Важко, звичайно, завжди важко, тому що ми намагаємося вижити з себе те, що не вижимали на тренуваннях. Так як я не зовсім тільки спортом займаюся, маю сім'ю і роботу відповідальну, то займаюся 3 рази на тиждень, це гарантовано. Але треба б більше. Хоча можу сказати, що результатів можна досягнути, навіть якщо займатися у вільний час. Демонстрували майстерність спортсмени у 3 дисциплінах – присідання зі штангою на плечах, жимі штанги, лежачи на горизонтальній лаві, і тязі штанги. Згідно з правилами бездопінгової федерації, перед чемпіонатом кожен учасник пройшов тест на вміст заборонених речовин в крові. Ну, найменший вік – це у нас
15 років, тому що змагання розпочинаються тінейджери з 14 років. Самий молодший вік 15, самий старший у нас спортсмен по жиму лежа, який буде ще виступати, це 59 років. У цих змаганнях обмежень немає. Можуть виступати спортсмени від 14 і поки є сили. От на чемпіонаті України у нас спортсмени виступають, яким вже за 70. Це ми для молодих спортсменів зробили, хто готується на Україну, бо в основному ми їздимо по Україні. Ми ж, як вам говорила наша голова обласної федерації, на Європі часто брали участь в Європі, а так в основному по Українах. У нас було в Маріуполі, де горяча точка, у квітню місяцю ми мали змагання, теж приїхали 4 призери наші. З кожних змагань ми беремо мінімально 3 проби допінг-контролю. Були такі випадки, що попадалися, навіть в нас, я не буду фамілії казати, у нас попадався на Україні спортсмен Закарпаття на допінг-контроль попався і пожиттєва дискваліфікація. За словами суддів, учасники демонстрували неабияку майстерність та витривалість під час виступу. Однак це була, так би мовити, репетиція, адже головне змагання попереду – чемпіонат України з пауерліфтингу, що відбудеться в грудні цього року також на Закарпатті. У Рахові пройшов ювілейний концерт заслуженої артистки України Галини Григорчак. 10 років творчості відзначила співачка разом із гостями дійства. Концерт пройшов за підтримки Рахівської міської ради та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Артур Іванчо також відвідав це шоу, тож своїми враженнями від нього ділитиметься уже за мить. У великій залі РДА не було вільних місць, адже у рідне місто з ювілейним концертом 10 років творчості завітала уродженка Рахова Галина Григорчак. Солістка Київського національного академічного театру оперети приїхала не сама, а й зі своїм чоловіком, солістом Київського театру оперети. Найпозитивніше, найкраще, піднесеніше, тому що така публіка, такий зал, це просто нема слів, просто супер. За виступ глядачі дарували виконавці квіти та бурхливі овації. Це гордість нашого краю і сьогоднішній концерт – це взагалі десь духовна якась така аура настільки, що для мене особисто це велике свято. Концерт чудовий, публіка прекрасна. Все, що можу сказати. Ви знаєте, слава Господу Богу, дуже складно було готуватися, тому що дуже складна програма. Але ті відчуття, які ти отримуєш після концерту, то відповідь на ваше запитання, слава Богу, дуже сподобалось, дуже позитивна енергетика від публіки йде, це завжди дуже важливо для артиста, як ти відчуваєш, як зал тебе відчуває, так ти себе відчуваєш на сцені. Сама ж солістка каже, не очікувала, що отримує стільки позитивних емоцій. І моє серце просто розривається між Києвом і Раховом, тому що і за горами я сумую, звичайно. Так що я дуже вдячна всім, хто допоміг організувати це свято. Все пройшло на високому рівні. Дуже всім дякую, без виключень. Концерт в Рахові відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки та Рахівської міської ради. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки цей концерт відбувся в Рахові. Про цей концерт багато говорили, багато мріяли, ми його спланували і сьогодні ми його провели. Ви бачили повний зал, ви бачили усміхнені і радісні обличчя рахівчан. Сьогодні свято для всіх у Рахові. Фото на пам'ять та слова вдячності за чудовий концерт від глядачів. Саме так закінчилося дійство. Щодо майбутніх концертів, артисти кажуть, обов'язково приїдуть до Рахова ще раз. Найближчими днями в області сонячно і спекотно не буде. Мої колеги спілкувалися із синоптиками. Ті запевняють, що слід очікувати на зниження температурних показників та сильні дощі, а подекуди і зливи. В наступному сюжеті наші журналісти ділитимуться подробицями, тому не пропустіть.
На дворі майже середина літа, однак за вікном наче справжня осінь. Дощ, подекуди із грозою, який супроводжується холодним вітром. Саме так розпочався тиждень на Закарпатті. Найближчі декілька днів синоптики радять закарпатцям тримати парасолі біля себе, адже мінімум до четверга в області очікується інтенсивний дощ. Це саме стосується і температурних режимів. За словами синоптиків, цього тижня максимально теплий день слід очікувати 11 липня. Далі температура повітря поступово знижуватиметься до 24 градусів тепла. В горах очікується вночі 5-7 градусів, а в день 10-11 з позначкою плюс. На завтра ми очікуємо досить високу температуру повітря, це буде 27-32 градуси тепла. І на сьогоднішню ніч буде 17-22 тепла. 12-го вночі і в день уже по всій території області на цілий день практично будуть грозові дощі, місцями зливи, місцями град, посилення вітру і зниження температури. Такі погодні умови спричинені перш за все нестабільним циклоном, який наразі знаходиться над центральною частиною Європи. Антициклон, який би врегулював синоптичну ситуацію, наразі знаходиться над Атлантикою та не надто поспішає вглиб європейського материка. Ну, погода у нас поки що буде нестійка. Нестійка вона буде цілий тиждень, і це вплив барічних депресій, які знаходяться, циклони, які знаходяться на півночі Європи, європейської частини. І от їхній вплив, фронтальні розтіли, пов'язані з ними, періодично будуть надходити на нашу територію. Через майже щоденні дощі впродовж наступного тижня слід очікувати на неодноразове штормове попередження. Що стосується підняття рівня води в закарпатських річках, то в обласному центрі з гідрометеорології не очікують критичних меж, які б спричинили підтоплення населених пунктів та сільськогосподарських угідь. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у часі вівторка, дізнайтеся із анонсу. Масштабна пожежа, горіла база відпочинку, реконструкція, центр міста, довгоочікуваний ремонт, відновлення дороги. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся. І з нашим телеканалом у студії працювала Олександра Балух. Бувайте!